третьем выпуске программы «Запытаю мэра» мы поговорим о важности и необходимости встреч с различными делегациями, поездками на конференции и форумы. Зачем мэр тратит свое время на это? Интересуется словачанин. Я почну свою відповідь з трошки незвичайної інформації, з незвичайного моменту. З ялинки, з міської ялинки. Ми в рамках підготовки до новорічних свят збирали оргкомітет декілька місяців назад і обговорювали, а яке буде новорічне свято, що ми будемо робити на Новий рік, яка буде ялинка в Славутищі в цьому році. І колеги кажуть, Юрій Кирилович, от в минулому році найкраща ялинка в Європі була в Вільнюсі. Шановні, це дуже класно, коли ми порівнюємо Славутич з європейською столицею Вільнюсу. І так відбувається дуже часто. Коли мені кажуть, а ви знаєте, як в Вінниці зробили? А ви знаєте, як в Харкові зробили? Ті чи інші речі. І зазвичай ми себе порівнюємо з мегаполісом. Тобто маленьке місто претендує на роль мегаполіса. От ця наша амбітність – це є Славутич. Це є Славутич. І Славутич повинен завжди бути на виду. Ми повинні завжди мати вплив в зовнішньому середовищі. Тому і ці речі, які відбуваються, різні конференції, зустрічі. А що це дає нам? Це дає нам розвиток, це дає нам можливість залучати інвестора до Славутича. Якщо ми повернемось до минулого тижня, зустріч з китайською делегацією, так, це було в рамках відвідування Чорнобильської атомної електростанції, але зацікавленість в них є і безпосередньо в Славутичі, і по створенню центру підготовки персоналу по зняттю з експлуатації, і спільні проекти в енергетичній галузі, не лише в атомній енергетиці. Тому от такі зустрічі і дають можливість знайти того інвестора, який готовий прийти до Славутича. Якщо ми не будемо себе презентувати зовні, про нас ніхто не буде згадувати. І тоді наші амбіції порівнювати себе з мегаполісами, ну, просто відійдуть на задній план, і ми будемо порівнювати себе з містами 25-20 тисяч населення, і тоді казати, ну, от в цьому місті так, а в нас по-іншому. Сьогодні наші амбіції такі, вони повинні такі бути. Славутич пройшов етап монопрофільності і рухається до багатовекторної економіки. А багатовекторна економіка – це багатовекторний напрямок розвитку. От коли питають, а яке майбутнє в Славутичі? Куди ми рухаємось? Скажіть, будь ласка, шлях. Що ми там? Будуємо станцію, створюємо вуз, учбовий центр, освіта, культура, арт-резиденція. А не може бути щось одне. Ми повинні бути багатовекторні. Сьогодні така політика в світі. Сьогодні міста повинні бути багатовекторні, залучати в різних напрямках інвесторів, людей, які цікавляться містом. Тому і ці подорожі, поїздки, зазвичай, трошки відкрию секрет для славутичан, зазвичай це не за рахунок міського бюджету, тому що, користуючись статусом Славутича, статусом міста по Чорнобильської катастрофи, ми маємо багато запрошень від наших міжнародних партнерів за їх рахунок. За їх рахунок, їм цікаво послухати, чим живе сьогодні Славутич, а як люди, ті, які працюють в Чорнобильській зоні, перемагають ті виклики, які в них сьогодні є. Ну і важлива частина – це співпраця з зовнішніми партнерами. У нас є внутрішні партнери, і з ними у нас є співпраця, ми ділимося нашим досвідом. Це міста України, але є міста-партнери і є співпраця зовнішня, переважно з Європейським Союзом. Нам дуже важливо зрозуміти деякі речі, до яких ми тільки прагнемо. А, наприклад, та ж Польща, де я був нещодавно, вона пройшла цей етап 10-15 років назад. І їм є, що нам розповісти. Польща важлива і цікава для України в багатьох аспектах. Починаючи з, мабуть, ментальності, ми десь схожі. Ми завжди порівнюємо, а які ми були на етапі 91-го року, етапі незалежності. І стартові позиції кажуть, в Україні були кращі. Чому сьогодні така різниця? А сьогодні Польща потужна економічна країна з економікою розвиненою вже, навіть не можна сказати розвивається, розвиненою економікою. Побудовані транспортні коридори, транспортні шляхи, розвивається промисловість, сфера послуг. Тобто все це працює, і Польща, як ніхто, на мій погляд, скористувалась можливостями Європейського Союзу. От цьому треба в них повчитись. Повчитись, як використовувати ті ресурси, які нам сьогодні надають. Але їх треба вміти взяти. Тому ми шукаємо в Польщі місто-партнер, і для нас це важливо, ми сьогодні не маємо міста-партнера. На минулому тижні я відвідав місто Дембіца. Цікаве місто прикарпатського воєводства.
близько 40 тисяч населення. Можна в Вікіпедії все прочитати, це не проблема. Але деякі речі скажу, щоб ми розуміли, коли ми кажемо, у нас шалена інфраструктура. Є басейн, вони так називаються басейн, але це 50 метрів, 6 доріжок олімпійські з трибунами, 25-метровий басейн для тренувань, аквакомплекс з джакузі, з горками, з усим. Ну і ще одна така маленька складова, яка характеризує місто. В місті є Макдональдс. В 40-тисячному місті є Макдональдс. Є чому повчитись, є що підглянути, і найважливіше є розуміння співпраці, щоб разом рухатись і залучати ці ресурси європейські. Мабуть, 3 роки назад останній раз я був в Польщі, але ці візити були в великі міста. Краків, Лоць, Варшава. Ця поїздка була по гмінам, а це було запрошення від Асоціації гмін басейну річки Віслока. Це 22 гміни, невеликі гміни, переважно сільські гміни. Тобто невеличкі міста, невеличкі населені пункти. Але вони так само потужно, хоча є проблеми, ті ж самі, що у нас проблеми. Перевантаженість шкіл, бо кількість в деяких школах 25 учнів, і в них таке є. І закрити школу неможливо, бо вуть каже, ви що, закрию школу, вся революція, я більше не вуть точно винесу. От, 17 шкіл, 7 із них менше 30 учнів. Але тримаються. Важко їм, не вистачає ресурсу, не вистачає, разом з тим залучають європейські кошти. Ще раз повторюю, на мій погляд, Польща чемпіон в цьому, як залучити європейський ресурс в інфраструктуру. Там є умови співфінансування, але не так просто взяти ті кошти навіть на умовах співфінансування. Ну, те, що ми побачили, безпосередньо сама асоціація цих 22 гмін, асоціація басейну річки Віслока, за минулий рік 511 мільйонів злотих залучені з Європейського Союзу на інфраструктуру. Ну, нормальний же ресурс, нормальний. Чому нам не долучитись до цього? Є різні програми. Є програми тверді з фінансуванням на інфраструктуру, на капітальні видатки. Є м'які програми, це розвиток культури, обмін різними делегаціями. І це треба робити, щоб ми розуміли, як влаштовано сьогоднішнє суспільство європейське. Коли ми спілкувалися з мерами, вони кажуть, 20 років, 15 років назад ми були іншими. Дуже помітно, як змінюється картинка, коли ти в'їжджаєш на потязі або машиною до Польщі. Літаком не так контрастно. А от на потязі їдеш, і припиняється сміття вздовж дороги, да? Все чистенько, нема сміття в дворах. Це ж теж прості речі. Вони не потребують грошей. Це відношення до свого життя. Тому ми вчимося, ми обмінюємось досвідом, а найголовніше ми шукаємо партнерів, щоб залучати ресурс до України і до Славутича. І Славутичу бути всередині цих подій дуже важливо. Дуже важливо, щоб залишатися Славутичем, щоб не спускатись по своєму рейтингу, по своєму статусу нижче. Тому і відвідую такі заходи обов'язково, і присутність повинна бути. Повинна Славутич, повинен чути, повинен знати. Тоді до нас їдуть, тоді з'являються японські, китайські делегації, і тоді можна розраховувати на інвестиції. Тільки так працює, по-іншому не буває. Повернемось до початку нашої розмови. Чи не рано ми збудували в цьому році ялинку на центральній площі? По термінам це рекорд? Я не знаю щодо рекордів. Позиція була в цьому році саме така. Ялинка, ну, по-перше, принаймні ми повинні на День Святого Миколая її презентувати славутичанам. Я запрошую славутичан на відкриття ялинки. 19 грудня ми розпочинаємо це свято ввечері, коли вже всі прийдуть з роботи, з дітками, дітям повинно бути цікаво, ми відкриємо міську ялинку. Це, знову ж таки, от відкриття ялинки трошки раніше, мабуть, теж десь європейська традиція певна. Ми, коли були в Польщі, це було 5-6 грудня, 6 грудня у них Святий Миколай. Тобто вони своїх діточок 6 грудня вже вітають, і в них вже ця ялинка стоїть, і відчуття свята вже на початку грудня. Для людини що важливо? Важливо відчуття. Навіть не стільки матеріальні якісь речі, як відчуття. От саме відчуття свята хочеться зробити трошки раніше, ніж зазвичай. Зазвичай ми там в 20-х числах, після 24-го до 25-го намагались зробити це свято. В цьому році трошки раніше. Трошки більше свята давайте зробимо. Давайте трошки більше позитивних емоцій додамо в наше життя. Тому до 19-го все повинно бути зроблено. Є
цікаві плани. Я сподіваюся, що словочанам сподобається те, що ми презентуємо в цьому році. Дещо змінено буде і локації, і взагалі зовнішній вигляд, принаймні, центра міста. Цікавий конкурс ми оголосили і залучаю всіх комунальних підприємств. І прошу словотичан, приватних підприємців, просто людей в котеджах, в квартирах приєднатися до цього конкурсу. Ну, по-перше, класні призи. Там справді є призовий фонд, і це буде там на рівні телевізора або кавомашини перший приз. Це, окрім головних призів, тобто перше, друге, третє місце, це будуть такі от матеріальні цікаві призи. Ми ще визначаємось спонсорами, що вони нам запропонують, але рівень призів я вже оголосив. Будуть заохочувані призи. Ті, хто не війде в тройку переможців, але буде достойний нагороди, це і будуть саме такі призи. Це будуть гірлянди, це будуть якісь прикраси ялинкові. Новорічні призи будуть, обов'язково новорічні призи будуть. І це буде стимулювати. Я з вами погоджуюсь, класна ідея, ми її обов'язково підтримуємо. І ці призи також будуть в цьому році. Є за що поборотись. А по-друге, це задоволення для себе. В будь-якому разі ми прикрашаємо наші домівки, так чи інакше. Але давайте зробимо це з душею, з бажанням прикрасити наше місто. І тоді отримуємо класне свято і класне задоволення. Запрошую всіх на новорічну ялинку. Чекаємо, що на площі буде чимало людей, буде працювати фудкорт, буде цікава програма. Буде цікава програма для діточок з призами, з сюрпризами, з гостинцями. Сподіваюся, що і погода буде класна, а якщо ще буде сніжок, то це буде взагалі супер. Ми чекаємо всіх на площі 19 грудня. Приближается Новый год, и практически каждый словечанин может сделать наш город лучше. И исполком сделал первый шаг. Еще в ноябре выпустил распоряжение о проведении конкурса на краще новоречное оформление места у 2020 році. За период с 19 грудня 2019 року по 8 січня 2020 року. Для участия в конкурсе приглашаются предприятия и организации, а также словучане, которые проявят желание ярко оформить фасад, дом, витрину и даже балкон к встрече Нового года 2020 года и Рождества. А именно, цитата из положения. Забезпечити наявність світлової новорічної ілюмінації, наявність прикрас, які символізують Новий рік, бренд та символіку міста Славутича, новорічне оформлення фасадів, будинків, вітрин, балконів, святкове оформлення прилеглої території. Члени журі, 8 известных славутичан, готові по предварительной заявке з 19 декабря по 8 января осмотреть украшенные объекты, а потом на спеціальному засіданні определить победителей. А победители ждут грамоты и ценные подарки. Хотелось бы сразу отметить, что уже вечером 3 декабря мы увидели первый украшенный балкон на улице Дружбы народов 17, 6 этаж, браво, за 28 дней до Нового года. Хотелось бы сделать заявку в оргкомитет, пусть и не самое продвинутое украшение, но первое на улице Дружбы народов. И стоит, пожалуй, жюри отметить или взять на заметку. Впрочем, наша телекомпания готова отблагодарить словучанина в середине декабря. А вообще, конечно, приятно, когда украшен центр города особенно. Ну, скажем так, как в Чернигове. Лучше, если вы украсите свой дом или коттедж, ну, примерно так, как в популярном фильме «Добро пожаловать» или «Соседям вход воспрещен». Помните? Что
любого словечания, попробуйте начать хотя бы с балкона. Итак, вы готовы принять участие в конкурсе на лучшее новогоднее оформление города? Времени осталось совсем немного. Конкурс пройдет с 19 декабря до 8 января.